Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції. Бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. 1 січня, 15-та година. В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів» СІТІВІ та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. У Хмельницькому в лікарні померла 22-річна жителька. Її важко поранило внаслідок ракетного удару, якого росіяни завдали по місту напередодні Нового року. Ракета влучила в один із військових об'єктів в обласному центрі. Вибухова хвиля понівечила навколишні багатоповерхівки, дитсадок і автозаправку. Як повідомив очільник області Сергій Гамалій, пошкоджені 13 житлових будинків, складські приміщення, також 8 автомобілів. Руйнувань критичної інфраструктури немає, але досі тривають роботи з ліквідації наслідків влучань ракети. Та найстрашніше постраждали люди. У лікарні досі залишаються 8 жителів Хмельницького. У новорічну ніч російські окупанти масово атакували Україну іранськими дронами, та наше ППО знищило 45 шахедів. 13 ще напередодні і 32 вже у новому році, 23-му. Більшість безпілотників ворог направив на столицю та Київську область. Пошкоджений об'єкт інфраструктури, та, на щастя, обійшлося без жертв. Ось внаслідок вчорашнього ракетного удару по житловому сектору Києва одна людина загинула, 22 постраждали, зокрема і японський журналіст. Пошкоджені житлові будинки, школи, дитсадок, готель і палац культури і мистецтв «Україна». Причому росіяни цинічно написали на ракетах і безпілотниках «З Новим годом». Перше, ми бажаємо, щоб цей рік все-таки приніс нам спокій, перемогу, щоб всі наші міста перестали бути під обстрілами. Моє рідне місто постійно обстрілюють. Та навіть загроза ракетних ударів українців не злякала, і дехто таки наважився прийти до головної ялинки на Софіївську площу. За кілька годин до комендантської люди самі влаштовують тут невеличке свято. Згодом столиця спорожніє, і як тільки люди починають святкувати вдома, про своє існування нагадують російські терористи. Повітряна тривога у новорічному Києві тривала майже до 5-ї ранку. У небі над столицею час від часу лунали звуки іранських мопедів, а потім самі вибухи. І доки люди святкували в укриттях, наші захисники знищили щонайменше 23 повітряні цілі у столиці. Уламки пошкодили одну автівку і дорожнє покриття. Такі були ці взриви, що ми навіть в коридорі застеляли на полу і там сиділи довго. До ранку, вважайте, сиділи. Та з Новим роком російські терористи почали вітати столицю ще в день. Київ вони атакували ракетами. Пані Наталія якраз в той момент готувала святковий стіл. Рибку жарила, можу пригостити. Рибу жарила, і це так вийшло. Не, я ж кажу, що нас нічого не заділо. Стояла рядом біля плити. Та насправді жінка і сама до кінця не може збагнути, як вона залишилася живою і неушкодженою. Вибухова хвиля повністю винесла частину віконної рами на кухні, а в іншій кімнаті від балкону лишився лише один каркас. Тут стояли квіти, стояли на подоконниках, стояли квіти. Отакий у нас зараз балкон. А він був обшитий? Обшитий з пластиком з вулиці, і деревом обшитий, утеплений був. Де ділося пінопласт, не знаю. Стекла ні одного нема. А от Дмитру, який живе на 6 поверхів нижче, пощастило більше. В його оселі майже жодних руйнувань чи пошкоджень. Це вікно, да, це ми його вже максимально, але тут повилітало. Нам пощастило, що у нас тут балкон, звідти був вибух, і просто воно трошки ми під кутом, і нас лише, як то кажуть, по касательне заділо. Натомість постраждав 17-річний син. У нього струс мозку, і хлопця забрали до лікарні. Старший якраз доїдав, поставив тарілку, і оце відбулося, і його головою вдарився в столешницю.
Епіцентр вибуху стався за десяток метрів від будинку Дмитра. Частина збитої російської ракети впала на приватний сектор. Вороже залізяче зруйнувало частину оселі, навколишні будинки понівечені теж. Від вибуху лише тут поранень зазнало 5 людей. Один чоловік похилого віку загинув. Цього ж дня росіяни своїми ракетами атакували одразу кілька районів столиці. Всі вони летіли виключно на цивільну інфраструктуру і просто по будинках мирних жителів. Силам ППО вдалося збити ворожі ракети, але уламки наробили біди. Пошкодили будинки, три школи, дитсадок і готель у центрі Києва. Але попри важкий день, ворог настрою киянам не зіпсував. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ICTV, єдині новини. Росія збільшила інтервали, з якими обстрілює Україну. Досі перерви між ракетними атаками на Україну були близько тижня. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Гнат. Водночас, якщо ворог запланував, то ці атаки можуть бути і частіше, як от на новорічні дні. Обстріли були 29-го числа і напередодні. По мирних будівлях атаки були зроблені навмисно. Минулої ночі українські військові показали надзвичайно ефективну роботу з шахедами, а система NASAMS, яку Україна отримала нещодавно, бійці ледь встигали перезаряджати. Жодної країни світу немає такого досвіду, де б в режимі реального бою перезаряджали зенітні ракетні системи. Але наші люди можуть усе. Ми бачимо, що вже не вперше вони надзвичайно ефективно застосовуються по повітряних цілях, як по крилатих ракетах, якими атакує ворог, так і по шахедах. Наші захисники упродовж доби відбили всі атаки росіян біля 9 населених пунктів на Донбасі, повідомляє Генштаб. Під постійним ворожим вогнем – Стальмахівка та Білогорівка на Луганщині, Соледар, Бахмут, Мар'їнка і Побєда на Донеччині. Росіяни штурмують наші позиції живою силою, тому втрачають дуже багато людей. Лише за останній тиждень тільки до міської лікарні Біловодська Луганської області доправлені майже 350 поранених окупантів. Лікарні Донецька та Луганська переповнені. А далі спеціальний репортаж зі Східного фронту нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова. Один з прифронтових населених пунктів на Горлівському напрямку. Замість того, щоб нарізати салати, люди виносять зі зруйнованої хати те, що вціліло після російського обстрілу. Путіну привіт передавайте. Спасибо, що він освобождає від нас, від всього, від багатства, від роботи, від домов, від огороду, від господарства. Кілька ворожих снарядів розірвались на приватному подвір'ї. На щастя, у помешканні нікого не було. Люди встигли евакуюватися. Это же раз второй. Вот соседка, еще пенсионерка пострадала. Вот смотрите. Вот кассетник. Вон кассет на топчик. Один з касетних снарядів, що впав на городі, так і не розірвався. Це не по-чоловіцьки взагалі. Це треба варим бути, що треба людей. Двоє дітей, жінка. Це люди тут жили, я їх вивіз там, потім стріль там. От приїхав сьогодні, от відбирати. Населений пункт ми навмисне не називаємо. Він один з тих, через який противник намагається просунутися ближче до Бахмуту. Та всі його спроби розбиваються об нашу артилерію. Постріл. Активно. Працюємо. Армійці розповідають, російські війська останні кілька тижнів зосередили свої атаки саме по цивільних районах. Тож роблять усе, аби діяти на випередження. Ми стараємося. Ми робимо все, щоб в них нічого не вийшло. Буває таке, що ми постійно в укритті. Ну а зараз так, що поки нормально. Натомість по військових позиціях нині прилітає рідше. Ймовірно, противник має проблеми з боєкомплектами чи кваліфікованими кадрами. Не надто активніше з боку противника тут минула і новорічна ніч. Нічого не пов'язано ні з якими святами. Це тут на війні майже не враховується. Нема такого. Свято, не свято, все рівно. Та попри все, наші захисники вітають українців з Новим роком та обіцяють, зроблять усе, щоб він став переможним. З Новим роком! З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Херсонщина під постійними обстрілами ворога у новорічну ніч. Перш одна людина загинула і одна поранена. Про це написав заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Значно пошкоджена обласна дитяча лікарня. По ній окупанти вгатили 7 снарядами. Значних руйнувань зазнало грудне відділення. Зруйновано 2 реанімаційні палати. У лікарні вибито близько 700 вікон. Удар спричинив пожежу. Персонал медзакладу евакуював до сховища 17 дітей, 4 батьків та близько 4 десятків осіб персоналу лікарні. Це дозволило уникнути жертв та поранень, зазнали 2 підлітків. 12-річна дівчинка у стані середньої важкості, 13-річний хлопчик важкий. На місці працюють аварійні служби. Загалом у Херсоні вже немає жодної лікарні, в яку не поцілили б окупанти. І хоч людей у місті тепер менше 70 тисяч, та робота лікарів ускладнилась. Це ампутації, мінно-вибухові травми. У грудні факти відвідали дитячу обласну лікарню. І там було зайняте кожне 6 ліжко. Та маленькі пацієнти багато часу змушені сидіти в укритті. Адже спокійно лікуватися ворог їм не дає. 150 метрів. І градами цей район накрило. У нас там деяких поліклінічних кабінетах повилітали вікна. У Херсонській обласній дитячій лікарні нам показують, звідки прилетіло кілька днів тому. Росіяни вдарили неподалік, але з 3 боків майже водночас. У новорічну ніч дитячий заклад знову обстріляли. За даними Офісу президента, 7 прильотів. Вибито понад 700 вікон. В них немає взагалі ніяких принципів, тому росіяни то не люди. Тому на це, я думаю, потрібно це вже розуміти, і вони не шкодують ні інфраструктуру, ні цивільну, ні військову. У них немає різниці. Заступник директора закладу показує нам тутешнє укриття. Пацієнтів сюди спускають по 10 разів на день. Це диво, що під час нашого знімання тут порожньо. Тут лабораторія, тут 2 кімнати, і там є обладнання, яке автономне. Тобто ми можемо, наприклад, там до тижня, до 2 тижнів тут пробути. Сховище обладнали у січні. У перші дні наступу воно дуже знадобилось. Потім, кажуть, настала відносна тиша, але наші стріляли лише по скупченнях ворога. І от тепер із лівого берега, куди утекли росіяни, прилітає щодня. Було гучно, було страшно. Гепнуло так, що повиносили дітей, а він у нас слабенький після хімії. Ну, страшно. Христина евакуюватися не може. Разом з 2 дітьми та мамою вона фактично прописалася у шпиталі. У її молодшого сина рецидив онкозахворювання. Жінку з Каховки росіяни відвезли сюди у серпні і змусили принижуватись, аби хлопчика почали лікувати. Вони нічим особо ніхто не допомагав. Просто отак от на камеру поснімали, поулибалися і уїхали. Звісно, я повинна була давати інтерв'ю. Я говорю, що мені благодаріть за що. Та говорю, а за що я повинна вас благодарити? Ну, треба сказати, щоб ми вас далі вам допомагали. Виїжджати є нікуди. Усі родичі в окупованій Каховці. Нині до себе в лікарню забрало онкохвору маму і старшого сина. Так і живуть родини у палаті. Ліками повністю забезпечує МОЗ, а пацієнтів у закладі вкрай мало. Більшість дітей з міста виїхали. Нині замість 500 пацієнтів тут їх зо 30 та багато тяжких. У нас з перші дні війни поступали дітки із множинними мінно-вибуховими травмами, до 2 років маленька дитинка, з опіками була дитинка. Уже після деокупації міста Херсона дитина з ампутацією верхньої кінцівки. Таких історій дуже багато. У переддень Нового року осколками поранило 2 дітей, сестру та брата. 13-річний хлопчик у тяжкому стані. А через обстріли під час деокупації постраждали буквально усі лікарні міста. У нас, мені здається, взагалі скоро будемо мало будівель, які не зазнали тих чи інших, на жаль, руйнувань. Ми з кожного дня, це не тільки пологу будинку, кожного дня ми маємо якісь руйнування. Усе ж у Херсоні починають відчиняти аптеки. Сюди завезли 8 машин екстренки та й медиків вистачає. Під час окупації багато лікарів лишалися у Херсоні. Від них вимагали, аби перейшли на російські протоколи лікування, документообіг та медикаменти. А під час відступу із дитячої лікарні загарбники поцупили газові балони. Та головне, своєю присутністю вони зіпсували життя українських дітей –
на багато років наперед. По-перше, бомбардування, свист, гул, вибухи. Для дорослої людини це важко пережити. І кожну ніч, коли дитина не може спокійно відпочивати від вибухів, від всього цього, що відбувається навкруги, це також дуже складно. Лікарка певна, дітям потрібна буде допомога психологів, ба навіть психіатрів, а ще гастроентерологів. Адже на окупованій Херсонщині малюки понад півроку їли те, чим встигли запастися батьки. З Херсону Ольга Чайко, Дмитро Кобзар та Сергій Марченко. Факти. ICTV. Єдині новини. Війні в Україні досі не видно кінця, тож із наслідками російської агресії доведеться боротися протягом цього року, заявив президент Польщі Анджей Дуда. А це, за словами Дуди, енергетична криза, підвищення цін, уповільнення економіки, невпевненість у тому, що буде завтра. Польський президент відверто заявив, у всьому цьому винна імперська політика путінської Росії. Жорстока російська агресія проти незалежної демократичної України принесла смерть, біль і страждання. У Польщі відчувають це чи не найбільше, адже приймають у себе матерів і дітей, які шукають притулку, рятуючись від жахів війни. Росіяни не зможуть підтримувати високий темп наступу через нестачу боєприпасів. Про це пише аналітичний центр Інститут вивчення війни. Аналітики вважають, що обмеження на артилерійські боєприпаси частково завадять російським силам підтримувати високий темп операцій в районі Бахмута. Це виснаження в армії ворога, очевидно, вплине на всю лінію фронту. Так само окупанти вже використали запаси боєприпасів у Білорусі, тому звідти наступ найближчим часом теж мало ймовірний, пишуть військові експерти. Він пожертвував власною справою заради волонтерства. Ігор Гаращенко 2014 року переїхав з окупованого Криму через політичні переслідування. Там, у Ялті, мав віконний бізнес. З нуля на Черкащині 2017 року розпочав новий. Завів кіз і став виготовляти крафтові сири. Та щойно справа пішла, знову прийшов окупант. Чоловік кинув усі сили на волонтерство, їздить на передову, евакуює поранених і мріє про відродження сироварні після перемоги. Зараз робимо заготовочку на сир моцарелу. Я нарізаю все кусочками. Рікотта, страчетела, бурата, моцарела. Війна обмежила асортимент цієї сироварні на Черкащині. До 24 лютого тут варила понад 20 видів крафтових сирів. Нині господар більше допомагає армії. Зараз він більше на фронт, туди-сюди. То так, заїде, звичайно, допомагає. І завжди перевіряє результат. Вже бачу, що чисто, гарне. Молочна сльоза є, плаче наша моцарелка, значить однозначно вона повинна бути сочною, м'якенькою і дуже, дуже смачною. А в цьому спеціальному сховищі дозрівають делікатеси. Сири шевр витримані в білій плісняві і червоному сухому вині. І рідкісні, і вже звичні сири бійці чекають залюбки. Ми дуже часті гості на фронті, то вже приїжджаємо і ці вже біжуть і кажуть, а нам сирочок. Возимо ми туди і делікатеси, возимо і бурату хлопцям, возимо і моцарелу. Волонтерство тепер основне заняття Ігоря. Нині знову збирає вантаж на фронт. Допомагають чоловікові в цьому односельці і друзі. Купив хлопцям сало. Купив там смотолоків. Я знаю, що він місяць разів 2-3 їздить на передову. Рішив йому так само дати продукцію, щоб він привіз нашим хлопцям, які захищають нашу Україну. Подвір'я Ігоря перетворилося на міні-склад. Тут із чоловіками майструють буржуйки. І вже готові до відправки казани для бійців. Отакий казан. Ємкість цього казана 50 літрів. Коли в ньому варимо там борщ, наприклад, то цього вистачає, ну, для, щоб на 100 бійців. Військовим везе провізію, якою вщент забита машина. Назад, каже, евакуює поранених. Я вивіз 62 чоловіка, тільки поранених.
і на апаратах Єлізарова, і, ну, скажімо, після кульового поранення і тяжкого вибуху. Нині працює над установкою для гранатомета на УАЗ. Це було авто сироварні. Його переробили для військових, укріпили, апгрейдять установкою. Її виконують за кресленнями бійця і відправлять на фронт. Висована мізинчиком, крутиться, а вже тут ми зробимо ложе універсальне і під гранатомет, і під кулемет. Ігор – переселенець із Ялти. 14-го виїхав із окупованого Росією Криму. Там мав віконний бізнес. Тут із нуля почав нове життя. Розводить кіз і виготовляє сири. Волонтерством чоловік зайнявся, коли навесні поїхав допомагати у пошуках загиблого на фронті товариша. Там на власні очі побачив, наскільки потрібна допомога бійцям. Почав з евакуації поранених, потім возити провізію. Сироварню, каже, відроджуватиме після перемоги. Якщо ми не вбережемо країну від ворога, завтра не буде ні моєї сироварні, ні вашого телебачення, нічого не буде, батьківщини не буде. Це ж наша земля, подивіться, оце, ну, ми хазяєва тут. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини. Дітям менше війни і більше свята. На різдвяні свята у столиці з'явилися незвичайні арт-об'єкти. Бетонні блоки розмалювали в казкових персонажів. Від початку великого вторгнення бетонні блоки стали символом опору українців. Вони захищали міста та дороги від ворога. Тоді завод Ковальської передав військовим понад 11 тисяч залізобетонних блоків для блокпостів. Сьогодні їх порозсували і вони часто стоять на узбіччях. Тож креативники прикрасили 10 локацій, які люди щодня оминають. Так намагалися підняти настрій дорослим і особливо дітям. Така мистецька акція має і благодійну мету. На кожній інсталяції є QR-код із посиланням. Там можна пройти квест або просто задонатити. Кошти надійдуть до благодійного фонду «Діти героїв». Цей фонд підтримує дітей, які втратили батьків через війну. Ми вирішили, власне, використати ці блоки. Там ми склали їх, ми трошечки підрівняли їх і перефарбували їх. Додали їм очі, додали капелюхи для того, щоб вони стали веселішими. Просто в цей період святковий. Просто як нагадування про те, що ніхто нам віру в добро не зіпсує. Щоб діти максимально менше відчували цей стрес, так, в якому ми з вами сьогодні живемо. І ми зробили це таким чином, так, що ці блоки, вони залишаються, вони зберігають свою обороноздатність. На цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин. Тихого дня нам.